На кука. Ода русинській хижці. Ідучи путем на кука, стрілимися стара хижка. Деревляна, шинглю вкрита, мало згорблена срака, айбо зрадив на міцно серце кожного руснака. Ставим, сперемся на бука, озирав я на неї. Що за чудна сила у тобі, великий здомак Піціцька, айбо здала сьому світу нашу бесіду русинську. Озирав я на ню. Нагле, гибив у кінове раз, і гадку, як летів за ісі високі гори. Хижу, бабчину я хижу, біля потока в селове, ладу, креденц, стюл дубовий, що гидавно збирать файту всю уєнно в Ракашове. Нігде я не буду знати, чия то та хижа била, айбо сяги міссякала. Вдячно помолився Богу за сей споминок солодкий і за того, ко поклав її і про кого наслужила. Слизу утру, возьму зась бігарь у руки, перехрещуся і рушу я назад горі на кука. Кожний з нас мать свого кука, горі котрим бому лізти, бо мусай фурт тямити, чиїм син і чий онука. Всі хижі старі по селам в тоги лампаші народа, що нам старшина лишила у бисьме, не забили рода.